Христос рождається, славіте Його! Дорогі брати і сестри у Христі, шановні телеглядачі, всі жителі нашого прекрасного краю, вітаю вас святами Рождества нашого Спасителя Ісуса Христа і з Новим Роком. Ми святкуємо ці свята як великий знак подяки Богу Отцу за ten найбільший дар, який людство отримало через особу в особі Ісуса Христа, Божого Сина і Сина Пречистої Діви Марії. Він народився понад 2000 років тому в Палестині, в малому містечку Віфлеємі. Але значення цієї події є так велике, що ніколи, мабуть, до кінця світу в повні не збагнемо ten великий дар і ту велику подію, де Бог став людиною. І тому святкуємо з великою радістю це свято. Воно є для нас всіх тим моментом об'єднання, примирення, коли сходяться наші родини разом, всі, які лише можуть, приїжджають до своїх домівок, щоб спільно радити, щоб не лише з'їсти святкову трапезу на святий вечір, але щоб бути на богослужіннях, щоб разом співати колядки. І це є нагода також для того, щоб, оскільки то можливо, примирилися у тайній сповіді покаяння з Господом і з людьми. Я хотів би побажати, щоб всі наші родини жили в такому мірі примиренні. В посланні на ці свята, на Рождество, задумуємося разом з владикою Нилом над важливістю подружжя. Яке воно важливе для людства, для нашого суспільства, що це дійсно є великим даром від Господа, яке є від самого початку зв'язане з людиною. І тому бажаю, щоб і наші родини були об'єднані, щоб перейшли через всі ті кризи, яке сучасне суспільство приносить, від далення за працею і так далі, щоб ми знайшли розв'язку всіх проблем. Хотіло б, щоб мали наші люди добру, достойну працю вдома, щоб не мусили виїжджати за кордон. Бажаю всім людям доброї волі, радісних свят, здоров'я, щастя, благополуччя і того, що потрібно для того людського щастя, але насамперед і для спасіння наших безсмертних душ. Щоб то народження Ісуса Христа було для кожного з нас особисто тим даром, який дає радість. Христос рождається, славімо Його.